Всім привіт, мир вам. Знаєте, світ хоче змалювати Ісуса як скучного, нецікавого або навіть бездіяльного. Але насправді це не так. Учням не було з Ісусом скучно чи нецікаво, і точно не було ніякої бездіяльності. Вони бачили біля Ісуса, як сіті наповнювались рибою. І це було неприроднім чином. Як з води ставало вино, або як Лазар воскрес. І таких речей, чуд, вони бачили багато. Але що саме найголовніше, всі говорили і всі розуміли, що Ісус, що Його Слово має силу. І що ніхто так не говорив до Нього, як Він прийшов і казав. Він говорив, як владомаючий. І тому, якщо ти учень Його, то тобі з ним не буде скучно. Це тобі потрібно давати йому діяти через тебе і не тормозити цей процес. Бо Ісус, він діє і на сьогодні, тільки тепер через своїх учнів. Ісус, він ходив з учнями кожен день. Він їх постійно навчав. І коли до нього підійшли і запиталися, а як нам молитися? Він відповів і сказав, моліться так, і дав їм приклад «Отче наш». Але він не хотів, щоб це було шаблоном, щоб вони це говорили і вдень, і вночі. Він їм показав, як спілкуватися з Богом, як з отцем, як з татом. Але, звісно, ти можеш з ним спілкуватися, як з отцем, у випадку, якщо ти народився згори, як написано Івана 3:3. І коли ти пізнав його любов. І я замітив таку річ, коли Ісус говорив, просіть їжу на щодень. Він казав, просіть цей хліб на щодень. Він не казав, просіть на місяць, на рік. Він казав, просіть на кожен день. Він хоче давати нам цю їжу, цей хліб кожен день, цю добірну живу їжу. Він хоче дати нам це відкривання сам. Головне ще наше бажання, що ми цього хотіли. Він хоче, щоб ми будували свої стосунки з ним кожен день. Він хоче, щоб ми були залежні від нього кожен день. Бо життя вічне – це пізнавати його, той, хто є від початку. Учні беруть приклад свого вчителя. У Луки 6 розділ 40 вірш написано, «Учень не більший за вчителя». Але удосконалившись, кожен буде як учитель його. Вони уподібнюються до свого вчителя. Вони стараються бути таким, як він, брати його за приклад. І знаєте, зараз прийнято говорити лідер і бос. І от Ісус, він є тим лідером, з якого учні брали приклад. І він їх вчив і казав, як це бути першим. Він казав, хто хоче бути першим з вас, нехай буде найменшим з усіх. Розказував, чому радіти. А це не тому, що вам біси коряться, а тому, що ваші імена записані в книзі життя. Де знаходиться Царство Боже? Тому що він казав, що не будете ви знати, чи там, воно є всередині вас. І казав, кого будуть супроводжувати чудеса та знамена? Це тих, хто вірують. Вірують, як написано в Євангелії. Казав, що учні, вони будуть також розносити цю Євангелію, цю добру новину усім народам, щоб кожен, хто вірував, спасся. І не згинув, а мав життя вічне. Що вони являли цю любов. Він і є цією любов'ю. І він є прикладом для учнів. Це любов, яка віддала самого себе за наші гріхи. Але, звісно, була інша сторона. Були і ті, що також навчали, вони говорили, як робити правильно. Казали, що робити, як робити. Навіть докоряли, коли ти так не робив. Але в них була різниця. Чого вони навчали, вони так самі і не робили. І Матвія, 23 розділ, 4 вірш написано. Вони встановлюють суворі правила, котрих важко дотримуватися. Кладуть цей тягар на плечі людей і примушують нести його. Та самі не хочуть і пальцем поворухнути, щоб полегшити ту ношу. Де є слова, та немає дій, там зароджується лицемірство. Матвія, 15 розділ, 7 по 8 вірші. Лицеміри, про вас добре Ісай пророкував був, говорячи, оці люди устами шанують мене, серце ж їхнє далеко від мене. І Євангеліє – це є дзеркало, воно показує тебе, хто ти. І у нас завжди є вибір, кого пізнавати і на кого уподібнюватися. Ісус застерігав учнів, він їм казав, щоб вони стереглися фарисейської та садокейської розчини. Бо ця розчина – це тільки набування знань. Це відсутність откровень, це відсутність пізнання живого Бога. Це тільки наявність і поповнення знань. Це знання без дії. І учнів Христа пізнають. Івана 13, розділ 35 вірш. «Потім пізнають усі, що ви учні мої, як будете мати любов між собою». Учні, вони не вимагають, щоб їх любили, щоб їм являли цю любов.
вони вчаться, вони оновлюють розум, і вони пізнають, що Христос в них, що ця любов в них, і вони самі являють цю любов. Бо вони черпають від Ісуса, від чистого джерела, і це просто від них лється. Вони не вимагають, а вони дають те, що мають. І прикладом цього для них є Ісус. І також казав Христос, Матвія, 18 розділ, 20 вірш, «Буде двоє чи троє в ім'я моє зібрані, там я серед них». Тому учні Христові разом є церквою, за якою помирав Христос. І Дії, 2 розділ, 42 вірш, «І вони перебували в науці апостольській та спільноті братерській, і в ламанні хліба та молитвах». І цю церкву діяльно супроводжували чудеса та знамена. І ця церква є водимою Духом Святим. І знаєте, зараз дуже популярною стала психологія. Почала поширюватися в церквах. І дуже почали використовувати християни. Вона є дуже хорошим способом для вирішення проблем. І ця психологія, це насправді є імітація, мир, праведність і радість. Він є тимчасовий. Їм людям дають різні методи для того, щоб вони ніби мали цей мир. І цей мир, насправді, він з часом постійно іде, і потрібно нові методи. Бо все воно з часом іде. А Ісус каже, мир свій вам даю, а йдемо так, як дає світ. Праведність. Психологія каже, щоб ти зробив праведність власними справами. Вона акцентується на тобі. Каже, щоб ти робив це через виконання закону, яке дав Мойсей, або власними добрими справами. І завжди буде акцент на «я». Я зробив, я заслуговую, я можу. Коли насправді без Господа ти нічого не можеш. Ісус сказав, що праведність ми отримуємо по вірі. І радість. Радість насправді є штучною. Вони акцентуються на тому, що ти, на тому, що ти заслужив, на тому, що ти заробив, на тому, що ти маєш, ніби на цих справах. Дивишся на людину, вона посміхається, але це може бути маскою. Коли за тою маскою зовсім не посмішка, а всередині зовсім пустка. І написано, що радість Господі наша сила, і Він тільки дає свободу. І це все є тимчасовим. Вони дають людям певні шаблони, щоб вони по цих шаблонах йшли і виконували. Наш Бог, Він не діє по шаблонах, і нам не каже діяти по шаблонах. І цими всіма методами і зусиллями вони просто заміняють Духа Святого. Ця психологія буде завжди казати, щоб ти копався в собі, щоб ти досліджував себе, що в тобі не так. Випробувати, щоб ти виправляв свою гріховну натуру. Копався в цьому, копався в гріху, в цьому болоті. Щоб тебе загнати в цикл, коли насправді виходу з цього циклу немає. І тільки один вихід – це Христос. І Він тільки дає свободу. І ціль психології – це досліджувати себе та світ навколо себе. Тобто гріх та все, що з цим пов'язано. Він вчить, як правильно спілкуватися з людьми чи з дітьми. Вони дають тобі свої методи, як зробити, щоб люди тебе слухали, прислуховувалися до тебе і привернути їх на свою сторону. Роблять багато курсів таких з психології, які розказують або вчать тебе, як це все робити. І виходить так, що християнство стає вже не досягненням цілей Бога, а насправді досягнення насправді твоїх цілей. Ти думаєш, ти водимий Духом Святим, а насправді ти водимий лише своїми бажаннями, ти лише думаєш то, що хотів би насправді Бог. І завжди можна почути багато «я». Я можу, я заслужив. І кажуть, просто так Бог тобі не дасть. Тоді, але на кого тоді ти покладаєшся? На себе чи на Бога? Так я чи Дух Святий? І використовуючи психологію, це те ж саме, що вірити на 50%. Але як можна вірити на 50%? Ти або віриш, або ні. 50% – це сумніви. І в 2 Коринтян 6 розділ 17 вірш. «Вийдіть тому з-поміж них та відлучіться, каже Господь, і не торкайтесь нечистого, і я вас прийму». Амінь.